І тому питання, яке стосується опозиції, я хотіла б вам поставити. Ну, на сьогоднішній день Юлія Тимошенко позиціонує себе як лідер опозиції. Хоча мені видається, що я поки що не бачу такої потужної сили, яка могла б об'єднатися навколо неї і підтримувала її сьогодні. Як ви думаєте, чи є це політична сила, чи вона не згрупована, чи, можливо, її поки що ще немає? Хто має очолити цю опозицію? Ну, я не мав би морального права говорити старим нашим лідерам про те, що вони, що їм заборонено претендувати на лідерство. Ми живемо в демократії все-таки, і вони мають право випробувати себе знову. Однак я дуже критично настроєний щодо всіх тих лідерів, які були на виду українському народові, українського народу впродовж цих 5 років. Якщо вони не зуміли об'єднатися тоді, коли увесь народ благав їх не один рік, об'єднайтеся, не будьте розколені, не сваріться одне з одним, бо ми втрачаємо нашу, так мовити, наш шанс. Якщо вони це зігнорували, я не бачу ознак того, щоб вони схильні були об'єднатися, скажімо, сьогодні. І тому, не відбираючи у них право об'єднуватися, і я б сказав, навіть залишаючи їм цю можливість, очікуючи від них якихось кроків протесту, скажімо, у Верховній Раді, на жаль, ми не можемо замінити депутатів вже сьогодні. І тому так, ми очікуємо від них якихось рішучих кроків, об'єднаних кроків. Разом з тим, якщо говорити про перспективу, то я очікую, що в громадянському суспільстві знизу, як є дуже гарний англійський вираз grassroot, от на рівні отої травички такої суспільної, воно має піднятися, організуватися і має прийти до активізму нові лідери, якась нова опозиція, яка доведе, що вона спроможна діяти в нових умовах. Що ж, це дуже гарна думка, і нам хотілося, щоб, власне, так і було. І щоб дав хтось можливість, власне, цій опозиції і проявити себе, щоб ці лідери минулої, так би мовити, опозиції, яка ще сьогодні вважає себе активною, не задусили ті паростки нової опозиції. Це також важливо, правда? Воно важливо. Наприклад, попередні партії, які існували досі, я маю на увазі і до певної міри наша Україна, і особливо блок Юлії Тимошенко і партія, вони, якщо і залучали якихось нових людей до партії, то лише на умовах абсолютної лояльності до лідера. Особливо це було помітно з партії Юлії Тимошенко. На таких умовах, я переконаний, в Україні опозицію об'єднати неможливо. Юлія Тимошенко мала 5 років для того, щоб повести за собою Україну. Їй це зробити не вдалося. І я, принаймні, упродовж півроку, рік, я зараз не вірю у те, що їй це вдасться. Знаєте, я не знаю, можливо, через рік, через два, якщо вона радикально змінить свої підходи до партійного будівництва, якщо вона змінить риторику свого націобудування, скажімо так, то можливо, ні в кому ж не треба відбирати шанс на успіх. Останнім часом, я би сказала, що найбільш така активна і, можливо, навіть таке вжити слово агресивна реакція як опозиції є з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, вони завжди були такі активні. І зараз ми бачимо, що, власне, це громадянське групування активізувалося. Ваша думка, чи має, власне, шанс Українське об'єднання «Свобода» стати, можливо, ось цією політичною силою чи складовою цієї нової опозиції? Ну, вони, власне кажучи, завжди були складовою опозиції, якщо брати її в такому загальному розумінні. Сьогодні ця партія для багатьох людей є привабливою, оскільки вона дуже сильно використовує риторику протесту,
риторику твердої і рішучої, так мовити, опозиції нинішній владі. Ну і багатьом людям це подобається. Мені, зрештою, подобається так само тверда, рішуча позиція в нинішніх умовах, а не слабкий, слабохарактерні якісь такі поступки. З іншого боку, я переконаний, що партію Тягнебока дуже легко зманіпулювати. Там, де виграє, де більші шанси має той, хто голосніше крикне щось на таке на користь народу, на користь нації, це вже було. Це вже не один раз було, і не один раз ситуація доводила, що КГБ прекрасно дає собі раду з цим. Ну тоді посилає агентів, які кричать найбільше, і роблять свою чорну справу. Мені розповідали про те, що на якійсь демонстрації вже впродовж цих днів, коли демонструвала наша Україна, якісь хлопці в вишиванках кидалися на міліцію, на ОМОН і провокували їх, задиралися з ними. Я не маю права сказати, що це саме з партії Тягнебока. Якщо це з партії Тягнебока, це радикально неправильно, неправильний підхід. Якщо це не з партії Тягнебока, чому їм так легко опинитися в тих рядах? Чому вишиванки і той активізм протесту так легко може перелитися у щось небезпечне для взагалі руху опору? Тому я думаю, що ця партія, ця сила, вона очевидно має свою нішу. Я би не хотів образити цими словами тих людей, котрим подобається ця риторика. Але я знаю просто КГБ і знаю, як легко воно може використати. Знаєте, пане професор, в тій ситуації, про яку ви говорите, ми починаємо відчувати, що нам бракує ось цього досвіду, який у вас є, у вашого покоління. Тобто ось цих, так би мовити, позакулісних ігор ми не знаємо, ми не навчені, ми навіть собі усвідомити не можемо, що можуть бути ще і ось такі речі, які на сьогоднішній день вже починають використовуватись в українському політикумі. Дивовижні речі. І ще одна тема, яка сьогодні також дуже активно піднімається в засобах масової інформації, можливо, теж нагнітається, але це тема федералізації України. Зокрема, от сьогодні ми вже також мали нагоду в ефірі говорити про те, що в російській газеті «Взгляд» буквально нам була подана вже карта чи мапа, скажімо, України, яка розділена на окремих 5 регіонів. Зокрема, це Галичина, Центральна Україна, Київ, Слобожанщина і Крим. І йде мова про те, що так званий пан Віктор Тихонов, це прем'єр-міністр з питань регіональної політики, є прихильником ось цієї ідеї федералізації. Ну, але разом з тим ми знаємо, що ідею федералізації підтримували наші прогресивні політики. Зокрема, якщо я не помиляюся, В'ячеслав Чорновіл також про це говорив в свій час. Так, свого часу, скажімо, наприкінці 80-х років, це була дуже природня така позиція, оскільки в культурному сенсі Галичина не схожа на Слобожанщину, Волинь не схожа на Крим і так далі, то, можливо, варто запровадити структуру таку, яка близька до німецького земельного укладу, щось подібне. Ця думка була, поки не почалися реалії виразного сепаратизму, які змусили Чорновола відмовитися від цієї ідеї. В умовах, коли якісь частини виразно намагаються зловживати цією ідеєю заради своїх кон'юнктурних інтересів, знайти формулу такого гармонійного співжиття федералістичного є неможливо. І тому при всьому моєму розумінні культурних особливостей України, разом з тим я відзначаю, що сьогодні ця ідея не на